Прогноз погоди на неділю, 5 листопада. Схід сонця 6 година 39 хвилин, захід 16 година 31 хвилина. Місяць у Близнюках, 18-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -7,5 в Миколаєві був зафіксований у 1988 році, а найвищий – +21 у 1998 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 5 листопада 2017 року в Миколаєві та області ясна сонячна погода, без істотних опадів. Вітер північно-східний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 768 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 56%. В Миколаєві нічна температура +5 градусів, а в день +12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +4, +7 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +10, +11 градусів.